У зоні відчуження коломийські чорнобильці побували там, де радіація може перевищувати норму у 3000 разів. Побачили, як виглядає місто, яке завмерло 30 років тому. Помолилися у Свято-Ілінському храмі. Таку поїздку присвятили річниці з дня катастрофи на ЧАЕС. 12 чорнобильців з Коломиї поїхали на прощу до Свято-Ілінського храму. Повезли з собою подарунки та сувеніри. Тут ліквідатори вже вчетверте, але вперше побачили усі три ікони – Чорнобильський Спас, Чорнобильський Миколай і Чорнобильська Мадонна. Храм сам по собі, він стоїть дуже багато років, дуже вражає, дуже велика кількість ікон, дуже старовинних, помісних, намолених. Після того ми поїхали в Чорнобиль, є там так звана хресна дорога, де є села, з одного боку йдеш, село є, з другого боку село перекреслене, починаючи там і білоруські села, і українські. Є той статуя ангела, котрий сурмить про цю біду. Пригадали трагічні події ліквідатори, коли поїхали на Чорнобильську атомну електростанцію. Щоправда, надто близько, туди вже нікого не пускають, там продовжують будувати саркофаг. Під опіку коломиян взяв Володимир Вербицький, оперативний черговий зони відчуження. Він добре знає історію до та після трагедії. Побачили новий конфайнмент, там висота 110 метрів і ширина 250, так що двоє чоловіків на горі були як мурашки. Люди працюють, ну, я думаю, що, дякувати Богу, вони накриють цей наш саркофаг, який ми збудували в 86-му році. Потім нас Володя повіз у Прип'ять. Рівень радіації від норми буває збільшений. От по дорозі, з якими ми приїхали з Чорнобиля до станції, і потім в Прип'яті, і за Прип'яттю, від норми до 3000 разів рівень радіації скаче. Так, в лікарні побували, в басейні, побували в школі, побували навіть цього разу, нам в четвертий раз аж нас в тюрму завели. Місто чим дужче заростає чагарниками, це просто наскільки було місто на 50 тисяч людей, там насправді ж був комунізм, тому що на 50 тисяч людей 10 тисяч мали легкові авто на 86-й рік. І автобус їздив безперервно по кругу. Відвідав Чорнобильську зону і Володимир Мельничук, лікар, керівник первинної медицини в Коломиї, побаченим вражений. Дякую Віктору Позніку за можливість побачити ці місцини, які завмерли в часі. Вражень море і найбільше це пригніченість настрою. Однозначно, це негативна сторінка трагічна в історії України. Ми маємо зараз і теперішні події в зоні АТО, і події 86-го року. Просто накручуються сльози у зв'язку з тим, що цьому українському народу довелося перебути і що нас чекає далі. Побачили саму зону 300-кілометрову, і в межах 10-кілометрової зони оці рівні зашкалювання радіаційного фону, і побачили то будівництво над саркофаг, над четвертим енергоблоком. Побачили завмерле життя міста Прип'яті, ту інфраструктуру того міста, яке досі збережено в фасадах, в приміщеннях, в формуванні життя. І здавалось би, що можна все відновити. Там ліквідаторам розповіли, що до 1991 року фактично усі приміщення були збережені, але потім все почало нищитися, люди розтягли все, що змогли, тепер там пустка і суцільна руїна. Витягнуті проводки, розбиті приміщення, вони перебувають під охороною уже безпосередньо самі заклади. Те, що місто інфраструктуру, яку мало розвинуто на той момент 86-го року, ну, на жаль, навіть нам є ще над чим повчитися і взяти для досвіду. Ті басейни, ті медичні заклади, будівництво будинків, двохярусних квартир. Місто процвітало. На жаль, воно процвітало і в один момент воно завмерло. Завмерло й до цього часу. І просто накочуються сльози у зв'язку з тим, що тим людям, жителям, тим працівникам, тим першим ліквідаторам, які загинули, які пізніше займалися ліквідацією цієї аварії, перебути, пережити. Я просто низько уклоняюсь перед всіма, які були причетні до ліквідації цієї аварії. Нагадаємо, 26 квітня минає 30 років із дня жахливої катастрофи на ЧАЕС. Наслідки буде відчувати ще не одне покоління, адже радіація зберігається в ґрунті 300 років.
А 26 квітня цього року о 12-й годині на вулиці Мазепи біля каплички «Чорнобильський Спас» відбудеться панахида за усіх померлих від чорнобильського лиха. Вже через годину о 13-й у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться вечір вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС та пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи «Дзвони Чорнобиля».